like consume those here. And every single time I try and threaten him, he says, "All right, fine, I'll consume you." But when he threatens me, it's supposed to be fine. Guys, this is a Delawarean. Conchita! Tortitos! Delawarean! Ми маємо католицького священника тут він зараз повідає. He's speaking facts, bro. Penis. Penis. What if I told you there's a difference between a dick? So, та тихо, тихо, Ерік каже. Чуєш? Чуєте? Чуєте? Мене тут в машині католи. Покажи своє лице, монах. Прямо в ході, дивіться, католицький священник, він вас зараз повідає. Ксьонс, батюшка, чи як вам кажуть, ксьонс. Пепіно, пепіно, пепіно. Пити за кедарика кото, є за пеларіта. Так, зібрав малишню сьогодні. Еріка, Сашка. Андрюху, Олівочку. Ну, на сонечку. Так, так. Так, треба хлопцям трохи збити цей. Класно, дітки разом зі мною. А зараз я їх гарненько погодую. На сонечку. День приємний, просто прекрасний день. Просто неймовірно класно. Гляньте, як бігають, клас. I got your sister. I'm gonna go for the ass, boy. Так, так, так. Хлопці є хлопці. Молодці є хлопці. Оце по-чоловічому, правильно. Андрюха, де ваші шаблі, щоб ви вже так порубалися гарненько? On my ass. Де що? Зараз, Олівія. Почекай, де я петухів цих познімаю? Олівія, натягни, штани знімеш з мене. My pants. Давайте, давайте. Ох ти, глянь! Ха-ха, класно, давай, давай, давай. А, легенько, легенько. Так, так, так. Ну чо, Олівія, він грається з тобою. Come on, baby. Ну, він грається з тобою. It's okay. Зараз хлопці подурачаться. Андрюха, обережно. Андрій. Глянь, глянь. Глянь, хлопці, хлопці, хлопці. Олівія. Окей. Так, хлопці, все, стоп. Стоп. Брейк. Брейк. Як на природі, класно. Гляньте, Ерік схопив одразу дві лапки, щоб йому не досталось, коротше. Гляньте, як гарненько їдять. О, Боже, як вас гарно кормити. Давай, Олівія. Окей. Давай, давай, Олівія, давай. Please. О, так, молодець. Let's see. Окей. Окей, Олівія, run to Саша, please. Run to Саша, come on. Олівечка. Олівечка, ти хочеш кинути хлібчика? Little pieces, not... Олівечка, thank you. Good, good. Oh, they coming to you. Look at that, from everywhere. This is lunchtime. Guys, I don't know what you try to do. Don't touch. Andrew. We're not gonna touch Олівечка, I have more bread. Come on, take that. No, this is too much. You are over little. No, no, no. A little bit bigger, bigger. A little bit, yes, bigger. Олівечка, з руки дай. Дай з ручки. Поклади на ручку і дай. Олівечка, дивися, я покажу тобі. Дай кусочок.
Okay. Every ducky gets bread. Yeah. Well, look how fast he eats it. Over, I don't have any more. No, we're walking, so we're not even gonna walk. We're just gonna walk. Oh, they are coming from everywhere, but it's done. No more. Oh my gosh. Watch that, they coming, my god, look at that. Олівечка, ну дай йому, дай, він дуже хоче. I wish one would be like the animal, like it would just be a group of men at the wall with the bullets and they're like, attracting the ground to them. And then they would be like, these men would just carry each other to pieces. They have tall ones. Answer, Timmy! I think it might be that is beautiful. Look at that duck! Where? Oh, fly away? Thank you, Alex. Thank you. He protect you. No, he protect you from mud. They're beautiful. Beautiful. Yeah.